Скільки біженців на даний момент виїжджає за кордон із України? Всім привіт! Ви на каналі «Наві Мігрант». Сьогодні будемо говорити про шокуючу і водночас сумну статистику щодо виїзду українців за кордон. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на наш інстаграм, на ютуб-канал. Отже, з останньою статистикою Євростат виходить з того, що кожної години Україну покидає 37 українців, які шукають собі прихистку і тимчасового захисту в одній із країн Європи. Це сумна статистика, тому що якщо врахувати цілий день, то протягом одного дня Україну покидає близько 900 людей. І на даний момент, ви, напевно, знаєте, найбільше біженців знаходиться саме у Німеччині. І станом на жовтень 2023 року ця кількість складає 1 мільйон 170 тисяч. У той момент, коли в Польщі ця кількість зменшилася до 950 тисяч. І взагалі сумарно кількість біженців зросла на 350 тисяч в порівнянні з попереднім роком. Це сумна статистика, тому що люди виїжджають, люди шукають собі прихистку, люди не бачать майбутнього в Україні. Тому ось таке було опитування, і також на рахунок опитування в Німеччині воно показало, що 54% українців, які живуть там, не планують повертатися в Україну. Тобто вони планують залишитися в Німеччині. І мені здається, що справді ці люди вже не будуть повертатися додому, вони залишаються там, створюють собі сім'ю, життя, весь побут і просто залишаться вже там назавжди. Що стосується основних причин, чому саме біженці приїжджають саме у Німеччину, не в Польщу, не в іншу країну, а саме у Німеччину. Перший показник – це саме погіршення економічного становища в Польщі. Ви, напевно, знаєте, так, що людям на даний момент справді тут дуже складно, і в Польщі дуже високий рівень інфляції, рівень заробітної плати такий, що, дякуючи йому, не вистачає заплатити за оренду, за прожиття і ще щось відкласти. А приїжджаючи до Німеччини, відразу ви отримуєте соціальну допомогу для людей з тимчасовим захистом, яка складає близько 500 євро. Тому це також важливий факт, який переконує українців, щоб вони їхали туди. Також в Польщі, ви, напевно, знаєте, дуже велика бюрократія з отриманням документів. Карта побуту дуже довго виробляється, ви можете чекати там півроку, рік часу, півтора. І людям не дається можливості ні подорожувати, ні отримувати жодні кредити. Просто закриває їм руки. Ну і звичайно, що в Німеччині набагато вищий рівень заробітних плат. Українці там заробляють набагато більше. І там зарплати так починаються там, від 2000 євро і вище. І також є мінімальні заробітні плати, які набагато вищі, ніж в Польщі, і мінімальні ставки на годину. Тобто, якщо він навіть хтось просто різноробочий або виконує фізичну роботу, у Польщі він отримує за це 27,70 за годину, а в Німеччині може отримати там і 60 злотих, і 100 злотих на годину. Тому ось така ситуація. Також вам прикріпляю перелік країн, де ви можете повторно отримати тимчасовий захист. Тобто ви приїхали, наприклад, до Польщі, вам щось не сподобалося, або ви справді вам складно так вижити, ви можете поїхати, відмовитися в Польщі від тимчасового захисту і поїхати жити до Німеччини. Німеччина на даний момент дає на це згоду. Також до цих країн варто зазначити, ця ж Польща, тому що дуже багато також людей навпаки з інших країн приїжджають до Польщі. Я також маю багато знайомих, які, наприклад, з Данії повертаються і живуть в Польщі. Крім цього, тимчасовий захист повторно надають країни, такі як Португалія, Іспанія, Нідерланди і Хорватія. Також є перелік країн, які категорично відносяться до того, щоб вам надати тимчасовий захист. Наприклад, Чехія. У нас недавно була така також зустріч із клієнтом, і він мав відкриту візу до Канади. Він хотів поїхати до Чехії отримати тимчасовий захист, і вони категорично йому в цьому відмовили. Тобто, якщо у вас є віза в США, в Канаду там, чи Великобританію, скоріше за все ви отримаєте відмову щодо отримання тимчасового захисту у Чехії. Також така країна, як Швейцарія, вона тільки раз надає тимчасовий захист. І, напевно, які ще країни варто відмітити, в принципі, все. Тому, якщо ви все ж таки вирішили поміняти країну проживання, по-перше, вам потрібно звернутися з органами які, міграційної служби, які видавали вам тимчасовий захист щодо самої процедури. Потім вам потрібно відмовитися від тимчасового захисту, обов'язково мати підтвердження це на документі. І після цього переїхати в країну іншого проживання, переконатися, що ця країна приймає якби біженців, які вже мали тимчасовий захист, і податися саме там
на продовження тимчасового захисту, щоб отримати вже захист в цій країні проживання. Тому ось така статистика. Сумно, тому що дуже багато людей виїжджає. Всі в шоці, так, після Нового року, жодних змін немає. Яка ваша думка взагалі на рахунок цього? Що слід очікувати від зміни в політиці польсько-українській в Україні у 2024 році? Обов'язково напишіть в коментарях. Також, якщо ви додивилися це відео до кінця, хочу вам подякувати. Підпишіться на наш Instagram, на наш YouTube-канал і до зустрічі в наступному відео.